Увага! 16 квітня сталося жахливе ДТП, внаслідок якого постраждав брудівчанин Дубина Петро Кирилович. Він отримав відкриту черепно-мозкову травму. Станом на 20 квітня проведено операцію. Чоловік знаходиться у комі у реанімаційному відділенні Львівської лікарні. Уже витрачено більше 30 тисяч гривень на лікування. Кожен день потрібні чималі кошти для підтримання його стану. Просимо усіх небайдужих, у кого є бажання та можливість, допомогти Петру Кириловичу Дубині. Реквізити для матеріальної допомоги. Дружина Дубина Галина Васильівна. 51-68, 75-73, 42-36, 43-63. Повторюю ще раз. 51-68, 75-73, 42-36, 43-63. Внучка Станіславська. 51-68, 75-73, 38-72, 98-35. Отож, 51-68, 75-73, 38-72, 98-35. Закликаємо усіх водіїв, будьте обережними на дорозі. Цінуйте своїх рідних, адже в один момент може усе змінитися.